Сучасна техніка для обслуговування доріг, водного та каналізаційного господарства, сміттєвози. Загалом з десяток машин українського та білоруського виробництва. Найкраще співвідношення ціни і якості саме для виконання послуг з транспорту та вирішення комунальних питань. Дорожня машина, яка осуществляє зимнє содержання дорог, МДКЗ так називаємо, тут представлена комбінірований автомобіль, всі вони практично на шасі автомобілів МАЗ, дилерами, якими ми являємося. И комбинированный автомобиль, его функции – это прочистка сетей канализации. Показав свій універсальний трактор і наш південний машинобудівельний завод імені Макарова. Благодаря нашему трактору можно провести следующие работы. Это для ремонта дорог, для измельчения древесины, для сопровождения, для покоса травы, сейчас тут измельчитель, грунтофреза, для лесного хозяйства, лесных хозяйств города, можем его в нашей области использовать. Саме на таких виставках комунальники приглядають собі техніку. Цьогоріч муніципальні підприємства вже закупили 30 новеньких машин. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».